Померла дружина, бо не приїхала швидка. Про це заявляє житель Долинської Микола Алєйнік. Ользі було 67. Овдовів чоловік 30 липня. Каже, дружині стало зле близько опівночі 29 липня. І діти, і він неодноразово телефонували на 103. Втім, там не відповіли. На початку 12-ї години ночі дружина почала задихатися. Дав первинні препарати, які були там, Коралмен, таке все, воно не допомагає. Разом з тим почав набирати швидку допомогу. До швидкої допомоги тут кілометр від будівлі моєї до. Але на мої дзвінки я не отримав жодного відповіді. Зрештою, дружину до міської лікарні Долинської довелося вести самотужки. Через втрату часу медикам врятувати жінку не вдалося. Це пройшло 40-45 хвилин. Я думаю, що це той час, за який скорі помочі їхати 5 хвилин, приїхали, вкололи успокаюче, сусуди розширяюче яке-то, чи ще щось, і спасли б дружину. А цього не відбулося. Старший фельдшер Долинської підстанції екстреної меддопомоги Олександр Пустовіт демонструє журнал викликів. Каже, запису дзвінка з вулиці Нової немає. Останній виклик того вечора бригада завершила о 23:10. Прослухавши архіватор з 28 числа, проте було вказано 29 число, ми запису і архівації цього дзвінка не знайшли. Пояснює, у зв'язку з медреформою на швидкі із квітня всіх диспетчерів скоротили. Відтак у Долинській підстанції екстреної меддопомоги їх немає. Виклики приймає черговий фельдшер, який потім сам і виїздить на них. У той вечір працювала одна бригада. У зв'язку із скороченням штату диспетчерської служби всі 4 диспетчери були звільнені по... Я не знаю, чи по статті, чи по особистому бажанню. Факт в тому, що як такої диспетчерської служби в районі не було. Виклики приймалися виключно фельдшерами, які знаходилися на момент дежурства по графіку на роботі. В цьому разі, якщо виклик надходив, фельдшер, який отримав цей виклик, здійснював виклик. Місце диспетчерської служби лишалося вільним, на дзвінки ніхто не реагував. Аби кожен житель області міг отримати швидку меддопомогу, про це мала подбати в тому числі влада на місцях. Очільникам громад скеровували рекомендації, як з огляду на реформу налагодити зв'язок між пацієнтом і центром екстреної меддопомоги. Дзвінок на 103 тепер обмежується конкретним переліком станів хворого. І бригади вже не виїздитимуть, наприклад, до літніх людей із гіпертонією. Нині на Кіровоградщині завершується створення єдиної диспетчерської центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Ми зверталися до кожної районної державної адміністрації, до кожного району, до кожного головного лікаря первинки в області своїми рекомендаціями в зв'язку з тим, що в певний час, коли будемо ми переходити, будуть певні якісь незручності. Ми просимо, згідно чинного законодавства, закону про екстрену медичну допомогу і закон про первинну ланку, вони зобов'язані, місцева влада на місцях зобов'язані створити пункти невідкладної медичної допомоги. Пункти невідкладної медичної допомоги – це настав того, що була швидка допомога. А екстрена медична допомога – ми виїжджаємо тільки на ті випадки, які загрожують життю. У день смерті Ольги Алєйнік Долинську якраз планово підключили до єдиної диспетчерської центру екстреної меддопомоги. Жінці буквально не вистачило доби, і тоді, можливо, на її стан лікарям вдалося б оперативно відреагувати. Із 30 липня кожен дзвінок долинчан на 103 надходить у Кропивницький, і вже в обласному центрі приймають екстрені логістичні рішення. Марія Староста, Ірина Вернигора, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN.
Повертаються з моря і везуть коронавірус на Кіровоградщину. Про це заявила головна санітарна лікарка області Надія Оперчук. Каже, точних цифр назвати не може, але такі випадки є. Попри це, пікова активність на COVID-19 у регіоні була в квітні. Тоді за одну добу на коронавірус захворіли півсотні людей. Втім, уже в червні епідситуація стабілізувалася. Єдиний район, де немає жодного випадку ковіду за весь час пандемії – Петрівський. Тим не менш, жителям Кіровоградщини нагадують не нехтувати заходами безпеки. В черговий раз Міністерство охорони здоров'я України, медичні працівники, працівники закладів охорони здоров'я наголошують на дотриманні правил щодо встановленого на території України карантину. І це в першу чергу носити маски, дотримуватися маскового режиму в громадських місцях, користуватися антисептиками і дотримуватися соціальної дистанції. На 8 років посадили екс-директора «Кіровоградгазу». Про це повідомляють у Вищому антикорупційному суді. У червні 2017 року обвинувачений скористався своїм службовим становищем і розтратив 8 мільйонів 600 тисяч гривень. 3 роки тому директором дочірнього підприємства «Центргаз» ВАТ «Кіровоградгаз» був Костянтин Старовойт. Обвинуваченому призначили 8 років за ґратами з конфіскацією частини майна. Також його на 3 роки позбавили права обіймати посади, пов'язані з виконанням адміністративно-господарських функцій. Колегія суддів дійшла висновку, що з метою приховання своїх злочинних намірів екс-директор дочірнього підприємства «Центргаз» уклав договір на завідомо невигідних умовах для очолюваного ним підприємства, що унеможливило його виконання і спричинило вибиття грошових коштів у розмірі 8 мільйонів 600 тисяч гривень. Поменшало донорів через карантин. Якщо раніше у відділенні трансфузіології обласної лікарні кров здавали кілька десятків людей на день, то нині не більше 5. Уперше донором стала журналіст CBN Ірина Вернигора. Вона прийшла, аби допомогти Олені Жировій, яка постраждала під час ДТП і зараз знаходиться в реанімації. Сьогодні вперше стала донором крові. Рішення було спонтанним. Вчора ввечері дізналася про те, що потрібен донор, і от сьогодні я тут. Насправді дуже хвилювалася, бо завжди дуже важко переношу різні аналізи в лікарні. Але зрозуміла, що все добре. Щаслива зробити сьогодні добру справу і допомогти врятувати життя людини. Для донорів існують свої правила. За добу до здачі крові не можна вживати алкоголь, масну їжу, банани, газовані напої та молочні продукти. А перед самою процедурою обов'язково потрібно поснідати. Донору вимірюють тиск і визначать групу крові. Перш ніж здати кров, донор повинен випити солодкого чаю та з'їсти печиво. Ті, хто у відділенні трансфузіології обласної лікарні постійно здають кров, кажуть, такий перекус тут смачніший, ніж де-інде. 19-річний Андрій Капиця здає кров також уперше. Каже, лише після процедури зрозуміє, чи й надалі буде донором. Більшість людей потребує переливання крові. Тому, я думаю, так, це важливо дуже. Поки що не страшно, але після того, як спробую, думаю, вирішу остаточно. В обласній лікарні пояснюють, кров потрібна завжди. Тож на донорів у відділенні трансфузіології на 8-му поверсі чекають. Нині охочих здати кров приймають навіть на годину раніше, з 9-ї ранку. Незалежно від того, що на даний час в нашій країні карантин, відділення трансфузіології у власній лікарні працює. Ми чекаємо на донорів з різними групами крові. Кров потрібна любих груп. Стати донором може кожен, хто не має медичних протипоказань. Для здоров'я здати кров корисно. Більше того, можна отримати додаткові вихідні. Валентина Шаповал, Валерій Килюєнко, телевізійні новини CBN. Який бренд обрати для Бобринецької громади шукають в агенції сталого розвитку «Хмарочос». Гасло вже обрали Бобринецька громада – громада сильних людей. Наразі учасники проекту на публічне обговорення презентували 2 прототипи бренду. Вони мають спільну кольорову палітру, втім відрізняються сенсом. Основа першого логотипу – коло, як символ безперервності життя, зв'язку минулого, теперішнього і сучасного, в якому поєднуються стихії, долі людей і шляхи. На створення другого логотипу надихнула історія і архітектура історичного Бобринця. Пропозиції щодо запропонованих ідей бренду можна залишити на сторінці агенції у Facebook.
Допомогти підопічним зоозахисних організацій БІМ і «Щасливий пес» у Кропивницькому закликають в обласній бібліотеці імені Чижевського. Там оголосили акцію до Всесвітнього дня безпритульних тварин. Його відзначають у третю суботу серпня. Містян закликають підтримати собак і котів, якими опікуються волонтери, кормами, крупами, медикаментами та гігієнічними засобами проти блох і кліщів. Усе можна нести до бібліотеки. Збір уже стартував і триватиме до 30 серпня. Працює такий кошик при вході до бібліотеки, який можна покласти, то, що необхідно, протягом дня ми будемо забирати все це, упаковувати і передамо потім наші притулки. За даними синоптиків, у п'ятницю, 7 серпня, переважатиме погода з невеликою хмарністю, без опадів. Вітер північно-східний зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області в день температура повітря становитиме від 30 до 35 градусів тепла, вночі 15-20 градусів і з позначкою плюс. У місті Кропивницький в день повітря прогріється від 31 до 33 градусів тепла. Вночі температура повітря коливатиметься від 16 до 18 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 13 мікрорентген на годину.